Головний коп області Артур Шкроп здав аналізи на вміст наркотичних речовин в організмі. Нагадаємо, минулого тижня працівники ДБР затримали патрульного поліцейського, якого підозрюють у створенні у Чернівцях мережі з продажу наркотичних речовин. Активісти почали бити на сполох, мовляв, мають інформацію про те, що наркотики в патрульній поліції не тільки розповсюджують, а й приймають самі, в тому числі і начальник управління патрульної поліції Чернівецької області. А ось сьогодні у присутності журналістів головний коп пройшов тест на наркотики. Більше у сюжеті. Історія з наркотиками в патрульній поліції розпочалась минулого тижня. Тоді працівники ДБР, розташованого у місті Хмельницькому, затримали у Чернівцях 29-річного патрульного поліцейського. Під час проведених у підозрюваного обшуків правоохоронці виявили та вилучили 4750 євро, 2,5 тисячі доларів США, 16,5 тисяч гривень, порошкоподібну речовину білого кольору, схожу на амфетамін, зброю та набої калібру 8 мм, 77 зіп-пакетів та 11 поліетиленових пакетів із марихуани, 880 літрів фальсифікованої горілчаної продукції, 300 літрів спирту та підроблені марки акцизного збору. Того часу в мережі почалось активне обговорення. Активісти закидали головному копу області Артуру Шкробу тому, що він знав про такі дії своїх підлеглих. Ба більше, він теж вживає наркотики. Біля 26 патрульних з управління патрульної поліції також були клієнтами даних патрульних, які виготовляли, збували, самі вживали і своїм ж колегам продавали наркотичні засоби, фальсифікований алкоголь, психотропні наркотичні засоби, марихуану. Весь комплекс. Тоді активісти запропонували Артуру Шкробу пройти тест на вміст наркотичних речовин в організмі. Проте начальник управління патрульної поліції відмовився. Свою відмову він пояснив сьогодні. Насправді готовий здати будь-який аналіз для того, щоб впевнити суспільство, що це не є проблемою. І я, і мої заступники в будь-який момент можемо це зробити. Одразу запитання, чому не зробили, коли приходили активісти, як ви називаєте, або певна кількість людей. Я впевнений, що їх навіть не цікавив результат. Їх цікавило створити інфопривід, поширити його в ЗМІ разом з фейковими новинами, розповідати, які всі погані. Тест на вміст наркотичних речовин головний коп вирішив пройти сьогодні. Без попередження приїхав до Чернівецького обласного наркодиспансеру і добровільно здав сечу на аналіз. Процедура досить проста. За допомогою експрес-тесту за буквально 5 хвилин можна визначити, чи є в організмі людини одразу кілька видів наркотиків. У нас є комбіновані тести на 5 наркотичних, одразу на 5 наркотичних речовин, значить, а саме опіати, амфетамін, екстазі, марихуана, метамфетамін. І додатково ми добираємо одинарні тести, там, наприклад, на популярні, які зараз нові, такі, як завозять, от Субітекс, наприклад, бупринорфін, метадол, на бензодіазепіни, барбітурат. Смужки занурюють у біологічну речовину, і результат вже видно за 5 хвилин. Ми бачимо чітко дві полосочки, це тест негативний, тобто наркотичної речовини не виявлено. Артур Шкроб розповів, що здав тест на наркотики, аби зменшити тиск у суспільстві. Служу і знаю дуже багато чесних, сумлінних, достойних поліцейських, які працюють кожного дня, які допомагають людям. Отримав багато повідомлень в тому, що насправді одна така ситуація, вона хоч якою б вона не була прикрою, сумною, але вона не забирає весь той позитив, який робили поліцейські протягом 4 років. І моя задача якась таки спростувати ту фейкову інформацію, показати, що ніхто насправді не боїться жодних тестів. Та активісти не вдоволені таким вчинком головного копа. Кажуть, вони і надалі будуть наполягати на тому, аби Артура Шкроба звільнили з посади. А тест, мовляв, не показує реальної картини. Тоді є пропозиція до всіх чернівчан та всіх українців зробити так, як робить Артур Шкроб. Це начальник патрульної поліції нашої області Чернівецької. Якщо нас будуть зупиняти і нас будуть вимагати прийти освідчення, бо їм буде не подобатись блиск в очах або ще щось, будемо робити так само. Будемо казати, що ми не вбачаємо, як він сказав дослівно, резону не маємо в цьому сьогодні. І будемо робити це зручний для нас час. Анастасія Кукоячук, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». До речі, патрульного, якого підозрюють у створенні наркомережі у Чернівцях, суд випустив на волю під заставу. Після арешту підозрюваний перебував у Хмельницькому слідчому ізоляторі, та батьки внесли за нього заставу у розмірі 42 тисяч гривень.